секретар відсутній Олена Савченко, тому, але кворум є, тому будемо вдвох проводити наше засідання. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно. У нас є тут присутній автор звернення і автор проєкту рішення Роман Бучкович. Виконавчий комітет Лисковецької міської ради прийняв рішення за номером 262, яке складається з двох пунктів. Про присвоєння адреси. Присвоєння адреси, юридичної адреси одному з нежитлових будівлі по вулиці Городища. Як на мене, це рішення було прийнято всупереч чинному законодавству. Це рішення не врахувало те, що сама нежитлова будівля знаходиться дуже близько до питного водосховища. І ще раз зачитаю пояснювальну записку, я маю на увазі для тих, хто не був минулого разу, ще раз повторююся. В межах це було рішення прийнято, значить, вищевказане рішення виконкому суперечить рішення Лисковецької міської ради від 31 травня 2012 року про затвердження міжкомунальної документації детальний план території земельних ділянок по вулиці Городищі міста Трускавці, що знаходиться в приватній власності товариства з обмеженою відповідальністю «Альфа Плюс» на замовлення Лисковецької ради. Я думаю, ми послухаємо, послухаємо представників виконкому. Ті, хто це, я так розумію, ви готували рішення. Я готував рішення. Можете доповісти? І почнемо з того, що особливі особи місцевого самоврядування займаються і виконують свої обов'язки в міру своїх повноважень. У нас є положення, згідно якого ми присвоюємо адресу. Положення чітко записано, що потрібно для присвоєння адреси. Перше, розмовляють документи, хто є юридична або фізична особа паспорт. Друге – це декларація про готовність суб'єкта, третє – технічний паспорт, четверте – земельна ділянка і п'яте – бойова участь, якщо новозбудований об'єкт. Всі ці пункти були виконані і подані, тобто підстави відмовити, як такої, не було. Тепер виходимо з того, що піднімав пан Пучкович, щодо санітарної зони. На рахунок санітарної зони я нічого сказати не можу. Тому що санітарна зона у нас нанесена на графічних матеріалах. Ну, я є технічний, в принципі, працівник виконкому. Я можу зробити накладку, я її зробив накладку, де в масштабі одного теперішнього знаходження об'єкту і санітарної зони, одна п'ятитисячка, воно в першій санітарній зоні не знаходиться. Ну і там ще повторюється з того, що у нас був протокол, наше було відправлено це питання на виконкомі. Що виїжджали, перш за все, місце річки 61 метр перевірили, тобто більше в два рази від норм, які вимагають. І відстань до озера 380 метрів. Це найближча відстань. Тому питання щодо присвоєння адреси, я не скажу, що ми перевищували, я якраз вважаю, що ми діяли в межах своєї компетенції. Чи вірно, чи не вірно, це вже вам вирішувати і приходити до того, до сесії. А хто виїжджав і замірював 61 метрів? На місці я виїжджав з цього. Хто голова комісії був? Хто створив? Голова комісії був Балецький. Ви можете копію протоколу надати? Воно є в Олени Михайлівни, от у мене зараз немає матеріалів. Тому що всі матеріали у Олени Михайлівни, а її немає на хворі. А ця ж у вас графічна карта, у вас викарта, що у вас накладена, ви можете на неї з свою печатку стати, що вона відповідає? У мене за це немає печатки, раз. По-друге, а ким розроблялася ця графічна карта і хто встановлював межі першої зони охорони? Чи було розпорядження розробляти от першу зону охорони? Чи є було розпорядження, коли було розпорядження? Хто розпорядження, яке зробив? Я кажу, я зробив копію з карти, графічний матеріал. Тобто це робота. Так, так. Друге, у нас передано місто Трускавцю 2000-ка. Захід без картографії. Так само, яку можна перевести в 5000-ку. Що в цьому році були видані архітектурно-планувальне завдання на будівництво площиної споруди вертодрому з
приміщенням для охорони. Що це? Що це таке? Що це? Вертодром. Це є для посадок легкомоторного транспорту. Вертольот ще в цьому році то було видано АПЗ, значить, і ну, то є в принципі так, на повний розмір, то кажу, просто площадка для посадки якогось там діаметру, і будка охорони, яка там в плані мала вже 4 чи на 3 метри. Це декларації здано в експлуатацію, самі знаєте, будинок на 165 місць. Але то ж вертодром далі збудований, там щось таке є, подібне будка, то щось там є нанесено, де він має знаходитися саме той? Чи на місці там, де збудований? Я говорю, що видавалося в тому районі в свій час. Пане Зиновій, є затверджений детальний план забудови? Детальний план забудови був у 12-му році. Є затверджений чи відмовили? Оскільки я пам'ятаю, то відклали, по-моєму. Відклали на затвердження. Затвердженого детального плану забудови території немає. Міська рада у 12-му році відмовила в затвердженні детального плану. Технічні умови хто видавав на будівництво споруди 165,5? Ніхто нічого не видавав. Не видавав, а то дров, ви чуєте? Ні. Я думаю, може, видавали, щоб може... Більше нічого не видавалося. Ясненько. А 4х4 десь воно позначено, технічні умови не видавалися, так, на будівництво? Що? Чи тільки на вертодрому, так? А є позначено, де саме воно, картографічно, є позначено, де саме той об'єкт? Ну, знаєте, який мати матеріали не можна потрібно. Мене таке питання. Ще раз наголошую. Споруду на 165 метрів ніхто в управлінні не видавав вихідних умов. Ні АТЗ, ні містобудівних умов і обмеження. Начальство «Плюс» звернулося у 2007 році, так як стояло питання. Їм віддали, пам'ятаєте, оренду, не виграли суд. Представивши суд, це суд відбувся у 2006 році. Судилися з Троскавецькою міською радою, тому що Троскавецька міська рада після помаранчевої революції ставила питання про скасування того договору оренди «Альфа Плюс», а договор оренди пішов під забудову, звичайно. І суд, Троскавецька міська рада «Альфа Плюс» програв. На підставі цього рішення суду вони звернулися до нас, щоб їм видали дозвіл на забудову даної території. Ми, звичайно, відмовили, пояснивши, що в нас має пройти те, що я казав, етапи. Тобто має пройти перший етап, другий, третій, озеро має бути переведено, має бути встановлено межі санітарних зон. Будемо знати, що є територія, от, наприклад, там, чи 50, чи 100, я не знаю, скільки метрів від площини води. Це має бути визначено проєктом. Це мають робити фахівці, які на це мають ліцензію, а не дилетанти. І тільки після цього ми можемо тоді вже говорити, що от там на від площини води там 122 метри образно можна здійснювати забудову. І під це ми можемо видавати відповідні вихідні відомості. На той час це були не містобудівні умови і планування обмеження, а архітектурно планування завдання. Тоді прийшло нове звернення, що нам необхідно, знайшли там відповідно, був дуже юридично підготовлений нормальний документ, тому що зразу ставилось питання, що буде, якщо буде відмова, ми будемо звертатися з відповідним позовними санкціями. Порушення права? То... Порушення права, тут сидить юрист і чітко вам це пояснить. І тому ми видали архітектурне планування завдання на площину забудову без будь-якої забудови. Тобто це вертодром. І для вертодрому будинок охорони, ну сторожова будка. Ви розумієте, що це без будь-яких фундаментів, це без будь-яких, як ви казали, технічних умов, комунікацій і так далі. На підставі цього була здійснена потім приватизація цієї земельної ділянки. Ми тоді зрозуміли, чому була здійснена приватизація, була здійснена продаж цієї земельної ділянки, я не пам'ятаю точно площі, ну там десь 120 чимось гектарів. Була звісно продаж, і Троскавецька міська рада отримала великі кошти для того, щоб реалізовувати програму по бюджету розвитку міста. Після цього, коли ми об'їжджали кільце міста, ми побачили, що там йдеться будівництво. Коли під'їхали, був ще тоді в нас інспектор Шумин Петро Євстахович, ми під'їхали туди і питаємося, що ви робите. Ми кажуть, ми маємо від інспекції Держбудконтролю дозвіл, ми починаємо будівництво. Яке будівництво? Що за будівництво?
Тоді управління містобудування архітектури, тоді ще не було воно об'єднане разом з земельним відділом, направило припис, лист в обласну інспекцію Держархбудконтроль, так як всі повноваження віддали їм щодо надання дозволів і видачі відповідних декларацій на початок робіт. На підставі яких документів було видано це будівництво. Приїжджав пан Миськів, це заступник начальника обласного управління інспекції Держбудконтролю, і дав нам відповідь, де ця відповідь є, повинна бути підшита в управлінні архітектури, що на момент проведення перевірки робіт ніяких не виконувалось, що якщо будуть проводитись роботи, ми вас повторно повідомимо. Проходить ще якісь буквально 2 місяці, знову бачимо роботу ведуться, ми знову написали лист, і ще дублюючи лист написали в прокуратуру, для того, щоб прокуратура взяла це під контроль. Знову пан Миськів нам відписує, що на момент проведення перевірки робіт не велося, розумієте, повторно, ми зрозуміли тут всю ту ситуацію. І враховуючи, після цього я вам скажу, коли вже ми звернулися до депутатів обласної ради, нам пояснили, що Миськів був там замічений в дуже серйозній справі про хабарництво, і він зараз відсторонений від роботи, і Миськів, тобто, там буде сидіти. Так нам пояснили. За ті зловживання, що розуміли.